бачення, скажи, доля чия у вогні горіти. Ти летиш, там не є вітер, і ліхтар тобі жоден світе, але серце жовто-блакитне квітне скрізь. Дякую. Це була Даша Риброва і проект «Діти заради майбутнього». Дякую тобі, М'ята. Я пишаюся тобою. І ви знаєте, діти – це наше майбутнє. Тому ми маємо зробити все заради перемоги. Тому що цю війну ми не маємо права передавати нашим дітям.